dear friend. Nice to see you again. Сьогодні ми з тобою продовжуємо знайомитися з нашими друзями. Сьогодні будемо мучитися ставити питання та відповідати на них. По-перше, давай з тобою ми прослухаємо та покажемо на відповідні репліки, які будуть нам говорити наш смайлік Сем. Are you ready? Ти готовий? Ну що ж, почали. Діалог між смайликом Семом та його подругою. У нас є дві фотокартки. На одній фотокартці зображені хлопчики Бен та Нік. На іншій фотокартці Ліз та Вік. Наша подруга смайлика Сема ставить питання. Так, хто ці люди? І вона припускає. Is this Bill? Наприклад, вказуючи на хлопчика. Смайлінг Сем їй відказує, no, he isn't, це у нас не Біл. Отже, аби поставити питання, пам'ятаєш, ми говорили стверджувальне речення, говорили, що це Біл, ми б сказали, this is Bill. Щоб поставити питання, нам необхідно оце this is змінити місцями на is this. Is this Bill? І відповідь на таке питання, no, he isn't, Біла ж тут немає у нас на фотокартці. Is this Ben? А це Ben? Вона запитує. Yes, he is. Відповідь так, це Ben. Is this Nick? А це Nick? Yes, he is. Отже, з фотокарткою хлопчиків ми розібралися. Тепер наші girls, дівчатка. Is this Ann? Це Ann? No, she isn't. Ні, це не Ann. Тому що Ann зовсім нема на цій фотокартці. Як ти бачиш, he змінилася на she тут, тому що Ann – це вже дівчинка. Ні, вона не Ann. Is this Liz? Це Liz. Yes, she is. Так, це Liz. Is this Vic? А це Vic? Yes, she is. Отже, попрактикуйся ще раз. Постав питання, які починаються is this і ім'я людини. І дай на нього відповідь. Yes, he is. No, he isn't. Якщо це хлопчик. Yes, she is. No, she isn't. Якщо це дівчинка. Продовжуємо наше заняття. Будемо розбирати завдання у нашому робочому зошиті. Вправо 1, сторіночка 31. Ask and answer. Постав питання та дай на нього відповідь. Так, потім відміть галочкою відповідний портрет. Ну, наприклад, is this. Знову ж таки, наш смайлик і його подруга. Так? Подруга запитує, is this your father? Звичайно, смайлик відповідає, yes, he is, так, це мій татко. Is this your grandmother? Це твоя бабуся? No, she isn't. Is this your mother? Yes, she is. Is this your brother? Це твій брат? No, she isn't. Is this your sister? Yes, she is. За таким прикладом, дай відповіді на питання, постав питання і дай на них відповіді з уточненням. Так, потім відповідає, she is my sister, he is my father, she is my mother. Окей. Що ж, на сьогодні все. Ми з тобою вивчили сьогодні, з тобою сьогодні вивчили питання. Is this, так? Чи це є твій брат? Is this Ben? Is this your father? І відповідь, yes, he is, no, he isn't, yes, she is. No, she isn't.
Звичайно, аби розмовляти, аби спілкуватися, нам необхідно повторювати і повторювати ще й не раз такі питання і відповіді на них. Тому можеш переглянути декілька разів це відео ще, аби попрактикуватися у разі, якщо ти забув, так? Як що вимовляється або як будується питання і відповідь до нього. Не забувай, he – він для хлопчиків та дорослих чоловіків, так? Для будь-кого чоловічого роду. І she – вона, використовується слово для будь-яких людей жіночого роду. А на сьогодні все. The lesson is over. See you next time. Goodbye, my friend.